Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині на ранок 14 травня зафіксовано 7 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, нові лабораторно підтверджені випадки виявили у 3 жителів Нетішина, по 2 хворих у місті Кам'янець-Подільський та Кам'янець-Подільському районі. Усі з числа контактних осіб лікуються амбулаторно. Загальна кількість зареєстрованих випадків області – 221. З них 56 осіб одужало. 9 летальних випадків. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 7 дівчат-гравців професійних баскетбольних команд України розпочали змагання за звання найчарівнішої та найвродливішої. Фотоконкурс «Баскетбольна весна-2020» оголосила Федерація баскетболу України. Для участі дівчата надали по 2 фото. На одному конкурсантки мали бути в спортивній формі, інше – в довільному стилі. Вимога – світлини не мали бути відкоректовані в програмі Photoshop. Від Хмельниччини участь у конкурсі бере гравець з баскетбольної команди «Хмельницька політехніка» Ірина Доровська, фото якої ви зараз бачите. Як розповіла кореспондентам Суспільного сама конкурсанта, її кандидатура подала тренерська рада обласної федерації баскетболу. Проголосувати за дівчат можна на сайті Федерації баскетболу України протягом 2 тижнів. Опісля журі з числа тренерів національних збірних команд України підіб'є підсумок та обере найвродливішу баскетболістку України. Рішення приймалося чоловічою частиною нашого керівництва, тому що, в принципі, і будуть в кінцевому результаті учасниць вибирати саме чоловіки, тобто це будуть тренери з команд всієї України. Не вважаю це дивним, а навпаки приємним, тому що маю дуже багато друзів-спортсменів і багато навіть сама, коли бачила там спортсменок просто в звичайному житті, бачила, наскільки вродливі є дівчата, що ніколи там не подумаєш, що вона, наприклад, там працює зі штангою чи грає в футбол. Ну, тобто, насправді, я вважаю, що жінка, вона красива в будь-якому образі, тому це дуже круто. Я думаю, що дівчата задоволені і з радістю приймають участь в цьому конкурсі. Діти з Хмельницького записали музичну подяку для лікарів, які сьогодні борються з коронавірусною інфекцією. За день відео, записане дітьми на викладене у YouTube, набрало 900 переглядів. Ви дізнайтеся нам, чому ваші секрети? Що не лікар, то храм, звідки сил берете? Медсестричкам усім, санітарочкам чем, наш низенький уклін, затонути щодень. Слова до кавер-версії на відому пісню «Червона рута» написала слідча поліції з Нетішина Тетяна Волошина. Аранжуванням та монтажем кліпу займався хмельницький шоумен Андрій Романіді. Розповідає Аля Возняк, 5-річна донька якої Аріна виступила ініціаторкою запису музичної подяки лікарям. Вона любить, дуже любить робити подарунки, в неї крутилась така ідея, а як би це зробити подарунок лікарям, але щоб це було от всім лікарям. Придумали зробити... скажімо таке, написати пісню, слова до пісні відомої, з тим, щоб це заспівали діти, ну і в подальшому зробити такий кліп. Я звернулася до багатьох батьків і в садочку, і в модельній школі, до величезної кількості дітей. Але чи то текст важкий був для дітей, чи то діти не співаючи, тому, на жаль, зібралося лише фактично 8 діток. Кожен з дітей знімав свій виступ вдома на телефон. Складнощі, каже Аля Возняк, звісно, були. Діти записували по кілька дублів, аби якнайкраще передати слова та свої емоції. Наразі це була остання інформація на цю годину. Більше новин о 17:00.